Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовлення Буковини новини. У студії для вас працює Максим Калінчук. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. У Чернівцях, які перейшли з червоної карантинної зони до помаранчевої, запрацювали школи та садки. Список батьківщини до Чернівецької облради очолить нині відсторонений голова облради Іван Мунтян. Чернівецький осередок політичної партії «Пропозиція» представив частину кандидатів до Чернівецької міської ради. Про це і не тільки далі в ефірі. У Чернівцях, які перейшли з червоної карантинної зони до помаранчевої, запрацювали школи та садки. Про це Суспільному сказала виконувачка обов'язків начальника управління освіти міськради Ніна Вітковська. У Чернівецькій школі номер 6 організували почергове навчання та скоротили уроки, каже директор Віктор Дем'янчук. Водночас батьки трьох учнів вирішили перевести їх на сімейну форму навчання, аби вони не інфікувалися коронавірусом. Сніданки для учнів початкової школи приносять у класи, обідають діти на двох перервах у їдальні. Згідно із наказом Міністерства освіти, в приміщення навчальних закладів батьків не впускають. Відтак у місцевому садочку номер 45 дітей приймають на вулиці. Це складна ситуація, особливо для батьків першого класу. Ми зробили наступним чином. Проведуть учителі уроки, і ми так по троє будемо запускати в масках в школу, щоб вони бачили за партою, де сидить їхня дитина. Тільки першокласників. Ну, чому? Щоб вони, по-перше, вони повинні її шкафчики принести їм ті чи інші речі. Адже завтра ми вже їх пускати в школу не будемо. Дитина повинна знати, що ось тут моя спортивна форма, тут у мене то, тут у мене це. Всі дітки мають антисептики, вологі салфетки з собою, крани в класах працюють. Вони поділені по змінах. Перша група, друга група. Перша група зранку, друга група після обіду, першокласники. Ми зробили орієнтовний графік прийому дітей у заклад. Зранку медсестра приймає дітей на вулиці, вимірює їм температуру тіла, як і батькам, так і дітям. Батьки в нас проводять дітей у масках, і після цього батьки відводять дітей на прогулянковий майданчик, де їх зустрічає вихователь. У нас розроблені графіки заходу і виходу дітей. У Чернівцях відновили роботу і позашкільні гуртки. В них також мають дотримуватись протиепідемічних заходів. У приміщенні діти перебуватимуть у масках, однак під час занять можуть їх знімати. Батькам вхід заборонений. Антисептики мали забезпечити за гроші місцевих бюджетів. Про це Суспільному Буковини повідомила заступниця голови облдержадміністрації Ірина Ісопенко. Частину гуртків за можливості організують просто неба. У нас є образотворче мистецтво, до речі, яке дуже великим попитом користуються, особливо маленькі діти. І от там проблема, що групи переповнені, і ми плануємо у них завтра заняття, ми плануємо на вулиці, поки тепло. Тобто у нас тут є розмах перед юністю, ми закупили стільчики складні, тобто ми це все передбачили. І я думаю, що вони будуть, якщо буде нормальна погода, вони будуть ще займатися на вулиці. На даний момент ми вирішили, що для того, щоб зрозуміти, як школи організують свою роботу, ми ще поки що 1-2 дні ми працюємо в основному в онлайн-режимі. Для того, щоб потім не робити зайвих змін. Але є групи, які вже були готові вийти сьогодні офлайн, та, тобто є люди, які вже працюють сьогодні в приміщеннях, класних кімнатах. І, відповідно, групи у нас невеликі, тому це дозволяє нам дотримуватися вимог. У Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича запровадять змішану форму навчання, каже ректор університету Роман Патришин. Розпочнуть з 28 вересня. За словами ректора, адміністрація університету вирішила поєднувати дистанційне та аудиторне навчання. За дотриманням карантинних вимог під час очних пар мають стежити деканати. Планують дистанційно проводити лекції, а в аудиторіях – семінари та практичні заняття. Втім, деканати можуть це коригувати. Список батьківщини до Чернівецької облради очолить нині відсторонений голова облради Іван Мунтян. У мери Чернівців партія висуває чинного депутата Юрія Бурегу. Член фракції БО «Батьківщина», кандидат на посаду Чернівецького міського голови. На голову Чернівецької громади «Батьківщина» висуває Юрія Бурегу. Нині він депутат від партії в міській раді та заступник мера. Згідно з відповіддю на інформаційний запит Суспільного, впродовж чинного скликання Бурега пропустив лише один сесійний день. Депутат голосував за відставку міського голови Олексія Каспрука. У коментарі Суспільному сказав, що голосував «за», бо таке рішення прийняла фракція. Водночас один з депутатів «Батьківщини» відмовився брати участь в голосуванні. Бурега голосував за приєднання сіл Чорнівка та Топорівці до Чернівецької громади.
Враховуючи те, що попередньо обласна рада прийняла рішення, обласна адміністрація прийняла рішення про об'єднання в територіальну громаду, а це перспективний план, тобто ввели перспективний план, то в 2020 році, коли закінчується право громад самостійно приймати рішення про об'єднання, воно буде прийнято вже адміністративно. Але бюджет, знову ж таки, втратить 2020 рік, це раз, а по-друге, ми не отримаємо субвенцію інфраструктурну. У депутата Чернівецької міської ради партія висуває чинних депутатів цього скликання. Зокрема, Любов Сурухан, Валерія Казиміровича та Романа Гаїну. Очолить список заступниця голови обласної партійної організації Оксана Пантелеймонова. Вона працює керівницею прес-служби обласної ради. Перший кандидат до Чернівецької обласної ради. Ого, вас тут багато. Список партії до обласної ради очолить Іван Мунтян. Він є членом «Батьківщини» впродовж 15 років. У 2015-му обраний головою обласної ради. У лютому цього року Мунтяну повідомили про підозру. За інформацією НАБУ, він вимагав хабар $400 000 за передачу в оренду комунального санаторія «Брусниця». Ми запитали Івана Мунтяна, чому вирішив балотуватись, поки триває слідство. Точно вам можу сказати, що вже не тільки люди, але ще вже судді самі зрозуміли, що це є питання, яке має політичного, ну скажімо, такого характеру, як політичне переслідування. Порушення ніяких ми не допускаємо, проводиться згідно закону, процедури, всі висування. Перший кандидат до Чернівецької районної ради Олександр Пуршага. Майже 10 років він очолює обласне управління капітального будівництва та є депутатом Чернівецької міської ради. У 2015 році Пуршага балотувався на посаду мера Чернівців. За нього проголосували понад 6% виборців. Ірина Капуш, Катерина Дромлюга. Новини на Суспільному. Чернівецький осередок політичної партії «Пропозиція» представив частину кандидатів до Чернівецької міської ради. Раніше на всеукраїнському з'їзді партія висунула Олексія Каспрука в мери Чернівців. До Чернівецької міської ради «Пропозиція» висуває чинних депутатів Василя Осадчука та Сергія Грекова, які зараз входять до фракції «Європейська солідарність». Греков – керівник управління Держмолоджитла, а Осадчук є приватним підприємцем. Від «Пропозиції» балотуватиметься позафракційна депутатка, начальниця управління культури Юлія Савтенко. Також партія висуває позафракційних депутатів Віталія Матвієнка та Олександра Ставчанського. Матвієнко працює в обласному військовому комісаріаті. Ставчанський – приватний підприємець та керівник комунального підприємства «Чернівці Міськліфт». На цю посаду його призначив Каспрук. Від пропозиції балотуватиметься чинний депутат фракції «Батьківщина» Тарас Бабух. Він – заступник начальника комунального підприємства «Чернівці-Водоканал». Всі ці депутати не голосували за відставку міського голови Олексія Каспрука, якого раніше пропозиція висунула в мери. Цієї суботи у Недобоївці Хотинського району пасажирський автобус зіткнувся з легковим автомобілем «Ауді». У ДТП загинула пасажирка автобуса, жителька Кельменецького району. Про це повідомила речниця Нацполіції у Чернівецькій області Діана Козлова. Водія «Ауді» затримали, раніше на нього склали 10 адмінпротоколів за перевищення швидкості. За словами заступника головного лікаря Хотинської лікарні Сергія Солодкого, госпіталізували 11 людей. Шестеро з них досі перебувають в травматології з переломами. Троє пацієнтів у хірургії. Її зі струсами мозку та гематомами, двоє у реанімації. За минулу добу в області підтвердили 123 нові випадки інфікування коронавірусом, водночас 44 людини одужали. Лабораторний центр дослідив 388 зразків аналізів. Про це Суспільному Буковини сказала директорка департаменту комунікацій Чернівецької облдержадміністрації Вікторія Гадрич. Станом на зараз в області лабораторно підтвердили 13165 випадків зараження COVID-19, 7605 людей одужали, 337 померли. Найбільше випадків у місті Чернівці, а також у Кіцманському та Глибоцькому районах. Зараз ви бачите на екрані лабораторно підтверджені випадки в усіх районах. За минулу добу в області померли 5 людей з підтвердженим COVID-19. Всі вони мали двобічні пневмонії та супутні захворювання. На цьому інформаційний випуск завершено. До зустрічі в ефірі.